И у нас на дворе минус 16, минус 18, то есть хорошие дебели такие морозы. Знімати на вулиці нічого не буду, підемо зараз не на щільовий пол, не в сарай на отйом, а підемо в здоровий сарай, покажу вам там свиноматок, покажу поросят отйомаші, покажу як убираю, покажу, коротше, все обичне, утро, як ми управляємося з утра, от як ми виходимо, тут ми вже управились, тут теж управились, зараз залишиться здоровий сарай, і я вам покажу, яким образом це все відбувається, вам буде цікаво. И каждый для себя что-то подчерпнет. Поехали. Вот так, друзья, каждый раз заходим, почистили, ну в основном Вика чистая, я рассыпаю корма, потом нагружаем в тачку, тачку вывозим раз в день. То есть вот сейчас, допустим, вечер мы все забрали в тачку, вот тачка стоит, пів тачки. И завтра утром доберу и уже вывезу. Свиноматок я забрав сюда. Со станків вони стояли тут, ось в станках дві свиноматки, ефки. Я їх забрав сюди. Ось Машка, Нюрка. Це всі свиноматки після опоросів. Тобто похудавші, вважаються маленькі. Ось Барашка. Оце Барашка трошки почала відновлюватися. Нюрка тільки після отйому поросят. Зараз повинна загулювати, будемо її покривати. Ну і Машка почала теж відновлюватися. Вони, ну скажімо так, огромні. Вони самі по собі просто здорові, ну а це ще вони якби похудівші. Також у нас тут, так, по обізяні зразу. Обізяну я не забирав зі станка, так вона тут і є. Думаю, хай буде тут, тому що в мене, ну, сарай, грубо говоря, пустий. От дивіться, сарай. І поголов'я особо в ньому немає. На дворі от такий здоровий сарай. На вулиці у нас мінус 16, мінус 18, а навіть кажуть, хто там внизу, або біля лісу, кажуть мінус 20. У нас сарай більше, ніж наполовину пустий, а температура в сараї яка? Якщо бути точним, 12 градусів. 12 градусів плюс. Тут не отаплюється і він пустий. Також, що я зробив, я закрив дві витяжки. Перву закрив, вон вона. Забив її жовтою пленкою, ну, гідробар'єром. І от другу одіялом забив. О. Оставив тільки одну. Ну, одної їм вистачає. Ну, а і вже як переведу сюди ландрасів київлянкиних, я хочу ландрасів переводити ось в цю клітку.
сюди, а київлянкини ось сюди. Потім вони підростуть і розподілю їх ще сюди. І тих кинемо у нюрку, де в кнопа була, в кнопину клітку. Кнопину клітку вимиємо. Зараз особо тут сараєм не займаємося, тому що морози, щоб не рипатися лишній раз, холода не напускати. А так, треба цю клітку вимивати і треба доводити порядки. Також станки повимивати, усе, ну просто, що морози, хай вони там, вроді би, по цю неділі спадуть, і вже потім можна буде займатися. Значить, як проїхала управка, зараз покажу. Просто ролик почав знімати утром, утром дозняти не вийшло управку. Уже зараз вечір, і думаю, зараз зніму, смонтую все в кучу і покажу. Бо вже починає темніть, вже, можна сказати, темно. От ми сюди заходимо, я пройшовся, понасипав у бункера всім, бачите, вони всі їдять. Потім зібрали все в тачку і я підходжу ось сюди до розетки. От у мене бак на 330 або 350 літрів. Там за стінкою у мене скважина. І скважина йде прямо напряму, так трубка із загнутим гуськом у бак. Я так і не зробив тут рубільник, щоб включати-виключати. Все знаєте, та хай потім, і так і не зроблю. Зараз в мене просто там вода є, а так ось включаю в розетку. Вона набігла і виключив розетку, як потекла. Коротше, отак. Також по поросятам. Виходить, на щільових полах у мене 22 штуки, 22 голови. І з них же ж, оце їхня партія со щільових. 8 штук, оце вони. А ну, оце ці 8 штук. Вони такі ж самі, як і там. Ну, це просто та партія, що барашкини. Вони на 9 днів менше. І так вийшло, що у них якраз їхня мама прямо тут, ось барашка. Ну, вони то не знають, мабуть, що це їхня мама. А взагалі, це їхня мама. Ми забрали сюди ці 8 штук, бо там 30 ми ніяк не всунемо, на щеліві буде дуже багато їх потім. А, іменно там 22, для, по моїм прикидам, буде самий раз. А це ці. Також у мене тут є дегенератик. Із усіх 30 штук був один дегенератик. Вон він біля кормушки, ось він іде до нас. Дивіться, який він став. Був самий щуплий, самий маленький. І чого дегенератик, на нього свиноматка наступила на задні ноги. І він задніми ногами трохи не ходив. Ну а зараз одійшов і вже, грубо говоря, всіх доганяє. Просто що він маленький був тоді, ото придавлений чуть-чуть. А так іде теж нормальний. Ми його назвали дегенератик. Ось він. Нормально пішов. Оце з 30 штук один оцей дегенератик і той за те, що наступили на задні ноги. Всього з двох свиноматок було поросят 40+. Тому що там опороси були 20, 21, по-моєму, чи 22, 21, чи 20, 22, щось отаке. Коротше, дві свиноматки опоросилися по 20 штук. І оце 30 штук із двох виводків осталося. Оці 8 і там 22. Оці поросятка у нас от обізянки. Хто повне? Ми от обізяни забрали поросят і їх туди в сарай для доращування. А потім я туди всіх забрав, на щілівий перевів, а ці ж, думаю, там не будуть. І забрав оцих. Забрав їх, думаю, хай будуть тут в здоровому сараї. Це обізянки не 4 штуки, що оставалося. А 4 ми продали. Коротше, отак. Поросят не продаємо, бо дуже багато обращається насчет поросят. Ми не продаємо поросят і продавати не плануємо. І на весну теж не плануємо, бо самим теж ж треба щось, щоб було, що відкармлювати. Поросята ландрас, ось їхня мама. Їхня мама кантур, бо мене питали, а чого на ландрасів
чорні п'ятна на спині. Того, що в них мама кантур, а не ефка. В них мама кантурша по тренді уроки покрита ландрасом. І вийшло кантур-ландрас, поросята. І от я там хочу пару штук ставити на свиноматку, тому що вони самі по собі огромні. Во-первых, що кантури огромні. Ой, дивіться, в мене рука як на п'ятак. Кантури огромні. А ландраси теж здорові. Я думаю, хороші будуть поросята на откорм. Тобто, спробую. І також ж ми, от навіть по їхнім мамам, по моїм откормишним тюленям, в них мами огромні, і вони всі пішли і в маму, і в папу. А папа у них аматор, аматора київлянка ушатала. Тож оці поросята будуть доволі такі крупні і високі оці. Ну, це тюлені. А ці такими не будуть здоровими. Просто вони фізично не зможуть такі вирости. Вони будуть хороші, крупні, нормальні, вес хороший, але прям увеличений не будуть, як ось оці. Це просто оці свиноматки, вони... Оце зараз у барашки 1/3, грубо говоря, веса нема. Вона ж її, поки витягнула поросят, вона потеряла 1/3 веса. Вона тільки-тільки восстанавливается. Вона більша в 1/3. А в них сейчас вес за, не знаю, за 400, наверное. Длиннючий. Нюрка против них, нюрка крупная свиноматка. Це у нюрка у мене сама здорова свиноматка була, пока не виросли ефки. Ось тоже, після... Ось тут тоже у Машки 1/3 немає. Вона крупнее. Вона, ну, то есть... І в мене перший раз в господарстві такі здорові, просто здорові, фізично здорові, тіло здорове в свиноматки. Навіть Нюрка, що я завжди удивлявся, яка вона здоровенна, вона проти них, ну ось дивіться, от Машка, а ось Нюрка. Так, да, Нюрка теж не маленька, ось барашка. Ну, Нюрка все равно трошки їм проігрує. Ну, в Нюрки зато характер, дивіться, яка підійде, спокійно, покладистий. То є, там міряють свиней, на спину руку кладуть, а тут на п'ятак треба ложити, он, рука як п'ятак. Ну, здорові. А ця, ці таки не буду, ну ось, обіз'янки, скільки вже, 3 опороса було. Треба подивитися по списку. Мілі 3 або 4 опороса. Вона не така свинова. Це обична свинка габаритом. Хороша все, ну габарити вона вже фізично не виросте. Не розположення тіла такого нема, щоб вирости до таких об'ємів. Так же ось київлянка, приблизно. Вона теж, вона хороша свиноматка, і поросята в неї хороші. Ну, теж така здорова, вона от в неї вже 3-4 опороса, а може навіть більше. Треба по записам дивитися. Ну, вона не виросте такою огромною, як оці. І оце ж я хочу оставити часть оцих, щоб подивитися, які будуть, допустимо, там в 11 місяців, в 12 місяців. І просто раді інтересу, от який буде вес. Я ж чого і хочу. Оце ландрасю оставити на свиноматку, попробувати. Кантур ландрас, це будуть просто крупні поросята з хорошою. Родословний, тому що кантур нормально в мене стріляє, і ще й, прикиньте, ландрас додався. Так само і ці ж. Я просто пам'ятаю, як у мене ефки росли. Ефок я не кормив там правильно, откармлювати. Я їм насипав молодняку 1,5 кілограма утром, 1,5 вечором. Вони якось стояли, а тоді був період, як сильно так різко пішли. Я ж удивився, думаю, оце да, ростуть. А якось був у них в началі, на старті такий тупий рост, думаю, та що вони так медленно, а потім як пішли, і прям був період, що я почав замічати. У Нюрки молоко перегорає, теж її зараз на днях вже почнемо покривати. І Нюрку, і київлянку. Ну от інтересно, чи виростуть у мене за год приблизно такі ось габаритом на откормі кабасики, чи ні. Ну тепер їх в мене багато, тобто можу оставляти якусь часть дольше кормить. Коротше, отак, друзі. А то ж це, покажи цей сарай. Тут нічого ми ще звіку не зробили. Як доробимо вже все до кінця, то тоді будемо показувати. Бо воно ж то перед Новим годом убирали тюлені, то те, то все.
Бачите, сарай здоровий, їх мало, морозяка, а температура нормальна в сараї. Ну, не скажеш, що прям. А ну, видно. О, 12 градусів. Сарай, виходить, теплий. І хороший. Так що, друзі, всім спасибо за внимання. Свиноматок показав, поросяток показав. Всім все показав. Показав, як управляємося. Тетю Нюру теж показав. Да, тетю Нюр? От вона спокійна. От, звісно, оце ж Лінда теж її. Лінда, її дочка, теж така спокійна. Лінду в следующем ролику покажу. Всім спасибо і до свидання.